государства. И то, что мы делали совместный проект, и то, что мы увидели, что уровень смертности в данной группе, особенно это у людей с сердечно-сосудистыми заболеваниями, и этому мы доказывали, отстаивая один из проектов, это что стосується проблем артеріальної гіпертензії. І ми проводили велику роботу і підготовки змінити взгляди і підходи, і методології в організації оказання медицинської допомоги, моніторингу медицинської допомоги, моніторингу за факторами ризику і все остальное.